Перший і поки єдиний в Україні волонтерський центр Закарпаття відкрив свої двері в Ужгороді. Проєкт реалізовується громадською організацією «Відродження України Закарпатської області» за підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Червоні стрічки 16 квітня 2021 року одразу урочисто перерізали у двох приміщеннях – координаційного центру у будівлі ОДА та інформаційного центру на вулиці Гойди, 8. Волонтери Закарпаття є відповідальною частиною нашого суспільства, нашого регіону. Тому ми вирішили допомогти з подальшою інституалізацією волонтерського руху в Закарпатті, створення координаційного центру, який би став першим кроком до покращення та підвищення швидкості реагування на будь-які виклики, які стоять чи будуть стояти перед нашим регіоном. Це дійсно дуже важлива подія на теренах області. З 2014 року, як всім відомо, військова агресія, і ви перші, хто стали на захист нашої держави. У всіх напрямках, які стосуються цього, чи це допомога військовим, чи це допомога на місцях. Зараз бачите всі, яка ситуація з ковідом на Закарпатті, чи по всій Україні, ви знову на захисті. Мені дуже приємно, що у нас відкривається такий волонтерський центр, щиро вдячний вам за цю вашу роботу. Я думаю, що це унікальне явище на теренах України, ваші ці волонтерські рухи. Зміцнення інституційного потенціалу волонтерського руху в Закарпатті, його інтеграція та покращення навичок координації спільної роботи у кризових ситуаціях у регіоні – така мета проєкту. У 2020 році, на початку пандемії COVID-19, ми створили координаційний центр протидії коронавірусу, де об'єдналися більшість волонтерів нашого краю. Назначили координаторів по різних куточках нашого Закарпаття. Завдяки нашим спеціалістам було виграні декілька грантів по забезпеченню лікарні кисневими концентраторами, засобами індивідуального захисту, більше як на 9 мільйонів гривень. Розпочали проект «Закарпатський обласний волонтерський центр». Тривав цей проект близько 6 місяців. Обласна адміністрація та обласна рада нам надали приміщення, в якому ми розпочали ремонтні роботи. 25 тисяч доларів грантових коштів залучено на навчання волонтерів, закупку комп'ютерної та побутової техніки для якісної і ефективної роботи з координації волонтерського руху в краї. Велика і багатогранна робота йде від наших закарпатських волонтерів. А волонтери якраз тоді ніші всі позакривали нам на самому початку нашої роботи. Я дуже вдячний. Один телефонний дзвонок, допустимо, власті або комусь із її представників, і мгновенно, якщо то є, буквально за півгодини, за считані хвилини, у нас кінчаються маски, тому що ми тоді навіть не знали, що нам треба, як нам треба. Ми самі тут склеювали все, моментально все рішало, і ми за рік не мали ніякого збою у роботі. Знання і навички волонтерів стануть у пригоді для ефективної і цілеспрямованої діяльності, а також для залучення до спільної роботи нових матеріальних та людських ресурсів. Співпрацюватимуть у цьому напрямку з медзакладами, меценатами, громадськими та благодійними організаціями, як українськими, так і закордонними та владними структурами Закарпаття. Організації різного напрямку на сьогоднішній день є отримувачами гуманітарного вантажу, які фактично в нас буквально кожен тиждень ми засідаємо робочі групи в обласній адміністрації, визнаємо гуманітарні вантажі по 5, 10 і більше тонн. Це в тому числі і продуктові набори, і засоби реабілітації, і памперси, і навіть меблі, які роздаються різним верствам населення. Волонтери для соціального захисту – це, можу сказати, що це дуже важливий і вагомий аспект в роботі соціальної сфери, тому що без допомоги як волонтерів, так і благодійників, які щоденно, постійно супроводжують наші інтернатні установи в Закарпатській області, було б важко працювати. Спільними зусиллями будуть реагувати на всі виклики, що стоять перед закарпатцями. Допомагатимуть вирішити проблемні питання, активно допомагатимуть всім нужденним у всіх куточках Закарпаття.